158 дронів у 15 російських регіонах. Неспокійною для росіян видалася перша осіння ніч. Географія ударів чимала, не лише традиційне прикордоння, а й столиця та прилеглі до неї області. Міноборони країни-агресора звітує про збиття всіх повітряних цілей. Однак пожежі на місцях свідчать, подекуди заводи і електростанції збивали безпілотники самотужки власними будівлями. Докладно про наслідки масованої атаки розкаже Анна Басова. Катюх, по адресу їбать по-нашому, прикинь? Ти що за прикол-то? Атакам безпілотників по їхній інфраструктурі москвичі щиро дивуються. Спочатку позиції здали очевидці, потім атаку підтвердили офіційно. Каширська ГРЕС стала лише початком. Компанію їй склала Конаковська гідроелектростанція у сусідній з Москвою Тверській області. Губернатор звітує про 5 збитих БПЛА. Пожежу, за логікою кремлівської преси, викликало падіння уламків. Не на користь цієї версії свідчать численні відео, як ззовні, так і зсередини. Це збиття ворожих безпілотників столичним нафтопереробним заводом. Якщо вірити московській мерії, їхні ППО все приземлили. Якщо ж дослухатися до рятувальників, пожежі на НПЗ Капотні присвоїли 5-й, себто найвищий рівень складності. Настільки, що залучили пожежну авіацію, причому одразу кілька одиниць. Попри те, що повітряну атаку начебто відбили, тимчасово не працює столичний аеропорт Внуково. Десятки рейсів не відбудуться вчасно. Дісталося на горіхи і мешканцям приватних обійсть. Але про це в російських новинах воліють не згадувати. На цьому погані новини для росіян не закінчилися. На іншому кінці безкрайньої федерації виявили гелікоптер, який напередодні зник з екранів радарів. Дива не сталося. Зафрахтований групою туристів Мі-8 через туман врізався вгору. Всі 22 людей на облавку загинули. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.